Привіт всім, мене звуть Олексій Турянін, і зараз поговоримо з вами про електроакустичну гітару LAC T100 ACE BRS16400. Даний інструмент є електроакустичною гітарою з формою корпусу аудиторіум з вирізом. Виготовлено з таких матеріалів. Верхня дека – масив кедру. Обичайка, нижня дека та гриф з червоного дерева, накладка на гриф та бридж з палісандру. На інструменті встановлені посріблені нікелеві лади та кілкова механіка системи DieCast. Вирізняється підвищеною зносостійкістю. Окремо хочеться виділити електроніку. На інструменті встановлений п'єзозвукознімач NanoFlex з преампом Studio LAC. До комплекту входять якісні струни фірми Daddario серії EXP. Такий інструмент ідеально підходить для професійних музикантів і повністю задовольнить їх потреби.